захисту довкілля. Це пов'язано з тим, що є антропогене велике навантаження, і зміни клімату відбуваються. Але, як би там не було, обласна рада, обласна державна адміністрація дуже багато зусиль докладають, щоб в Полтавській області на відповідному рівні вирішилось питання захисту довкілля. Ну і немаловажним питанням було створення нових об'єктів природно-заповідного фонду України. Це два національних парки і Хорватський біржовий сад – це об'єкти загальнодержавного значення. Дуже приємно, що дуже багато клопоту було при створенні цих об'єктів, але вони відбулися. Був виданий указ президента України, і сьогодні ці об'єкти виконують ті завдання, які перед ними стоять. Хочу підкреслити, що як обласна рада, так і обласна державна адміністрація, депутати обласної ради дуже багато зусиль докладають безпосередньо для розвитку цих об'єктів природно-заповідного фонду. Зараз просто часу немає, щоб все перелічити, але хочу сказати, що дуже багато. І ми вдячні за це все. І премія – це теж вклад в розвиток науки на Полтавщині. Тому що, коли ми отримуємо премію, це дійсно приємно. Але це ще і дуже такий великий стимул для подальшої наукової праці. Дякую.